Зараз я працював три постріли на 400, всі влучно. І працював 17 пострілів на 550 метрів. І задоволений своїми результатами. Я до цього працював лише з СВД. Це нова для мене зброя, тобто я навчався з нуля. Коли я вже зрозумів, як працювати з цією оптикою, пристріляли її. Я розумію вже, як працювати по сітці, які поправки брати, на вітер, на відстань, яке ділення мені потрібно. Ця зброя з'явилась нещодавно у нашому підрозділі. Для мене вона нова, але я її дуже швидко опановую, бо вона дуже зручна. До цього я працював з СВД. Різниця дуже велика.